20 років. Свій ювілей відзначали учні та викладачі Білгород-Дністровського районного ліцею. З нагоди цієї дати у стінах закладу було весело та цікаво. У актовій залі пройшов святковий концерт. З привітальним словом до великої ліцейської родини звернулася Тетяна Браткевич. Сьогодні дійсно у нас свято. Легкокрилим птахом пролітають роки. І ось в нашому рідному ліцею 20 років. Є що згадати, над чим задуматися і чим пишатися. Ліцей – це не тільки стіни, це насамперед дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь, звичайно, це історія. Далі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих викладачів, яких вже нема в живих. Адже вони були наставниками багатьох ліцеїстів, яких за роки існування закладу виховали не одне покоління. Та найбільша шана тим, чиї учні вже самі стали педагогами. Їх називають легендами. Яскраві номери, веселі пісні та запальні танці – саме так розважали гостей, учнів та вчителів закладу в цей святковий осінній день. Зі сцени вітали теплі слова та щирі привітання. Хочеться побажати, щоб і вчителі, і учні цього закладу щастю несли горде звання ліцеїста, вчителя районного ліцею «Пріоритет». А вам всі, шановні, успіху, процвітання і радості! Олена Малий, Іван Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.